Надвірна водоканал – стратегічне комунальне підприємство нашого міста. Воно обслуговує 6715 абонентів і складається з ряду важливих об'єктів, без яких неможливо уявити життя надвірної. Це є два водозабори, які знаходяться на території Пнівської сільської ради. Це перший і другий підйом. Це є 60 кілометрів або 60 тисяч метрів погонних водопровідних мереж різного діаметру. Це є 10 підкачуючих насосних станцій, це є 20 свердловин, які ми обслуговуємо, це є лабораторія, яка цілодобово контролює якість питної води. Це є дві системи установки знезараження питної води, які проводять знезараження гіпохлоридом, щоб не було ніяких інфекцій в цій воді, яку ми подаємо для нашого міста. Хочу підкреслити те, що вода якісна. У нас усі показники відповідають стандарту, жодного показника немає, який перевищує або навіть наближується до тої норми, яка повинна бути по питній воді. На підприємстві працюють 79 осіб. Незважаючи на складний через пандемію час, водоканал ні на день не припиняв свою діяльність. Щороку керівництво водоканалу складає план соціально-економічного розвитку підприємства і подає на затвердження до Надвірнянської міської ради. У документах прописують заходи, які необхідні для життєдіяльності міста, зокрема покращення надання послуг з водопостачання та водовідведення і функціонування самої водопостачальної організації. Попри обмежене фінансування через COVID-19, водоканал все ж досягнув успіху у певних ділянках роботи. На 2020 рік з коштів міського бюджету було заплановано 3 мільйони 199 тисяч. Із них було профінансовано порядка 2 мільйони, і ці роботи ми виконали, прозвітувалися і закрили. У 2020 році основний захід, який ми зробили, це проводили герметизацію колодців, щоб якомога менше попадало б ґрунтових вод, дощових вод у побутову каналізацію. І це дало можливість зекономити порядка 30-50 тисяч гривень, які ми сплачуємо нафтохіміку за біологічну очистку. Крім цього, ми проводимо аналіз і кожен рік ми виготовляємо проєкт кошторисну документацію для того, щоб розширити надання послуг з централізованого водопостачання та водовідведення, забезпечити якомога більше людей якісною питною водою. Зменшення споживання електроенергії та втрати води, заміна запірної арматури, реконструкція і ремонт водопровідних мереж міста на 40%, зокрема заміна чугунних і стальних труб на поліетиленові – це неповний перелік позитивів, з яких складаються умови щоденної роботи працівників водоканалу. За останні роки я хочу сказати, що ми поміняли по місту Надвірно порядка 40% стальних і чугунних водопровідних мереж на поліетиленові. Вони якісні, гарантія їхньої експлуатації більше 50 років. І це дало можливість зменшити до 30% втрати води, які ми мали по підприємству. Також ми провели герметизацію, ми поміняли насосне обладнання. І ми працюємо кожний день, кожну годину над тим, щоб зменшити витрати на підйом одного кубометра питної води і на зменшити втрати на збір і очистку побутових стоків. І це нам вдається. Я хочу сказати, що за останні 10 років ми зменшили споживання електроенергії у 2 рази. Ми зменшили втрати питної води в мережах. Люди, напевно, замічають, що ми вже не так часто робимо ремонтні роботи по місту, стараємося збалансувати тиск по місту і подати воду цілодобово, якісно, так як люди зараз цього вимагають. Ми замінили багато запірної арматури по місту, і це все за кошти різного бюджету. І міста багато дуже допомогло, і обласного бюджету, і державного бюджету. Ми залучаємо різного роду фінансування. Заміна запірної арматури дала можливість, люди не замічають, якщо ми, скажімо, в одному мікрорайоні проводимо ремонтні роботи, то остання частина міста має воду. Вже якщо, скажімо, у нас є пориви на центральному водопровіді, а він потребує заміни, ми зробили на нього проєкт кошторисну документацію, там потрібно десятки мільйонів гривень, щоб його поміняти так, як вимагає стандарт. І над цим ми працюємо. Особливого оновлення у Надвірній потребують очисні споруди. Проєкт уже готовий, каже директор підприємства. Чекають результатів експертизи. Останній час ми вже розробили і зараз
проходить експертизу проект нових очисних споруд. Це дасть можливість зменшити витрати на очистку стоків і більш якісно, значить, виконувати свої функції, які ми повинні виконувати по централізованому водовідведенню. Про колектив керівник говорить з повагою. Кожен працівник цінний. Скорочення не планують, бо й так мінімум, наголошує Василь Литвинюк. Зараз у колективі знаходиться 79 працівників. В тому числі у нас є 6 працівників, які обслуговують по окремому тарифу внутрі будинкової мережі. Правда, ми єдине підприємство, яке в цій галузі виконує ці функції, але стараємося виконувати і ці 6 чоловік за останніх 8 років, значить, ми практично у багатьох будинках багатоповерхових поміняли внутрі будинкової мережі на поліетиленові. Ми постаралися зробити так, що, скажімо, якщо є якась аварія у квартирі, щоб не перекривати цілий будинок, а на кожний стояк старалися там, де ми робили, поставити окремі крани і перекрити окремий стояк, зробити свою роботу. Стараємося, якщо люди звертаються, надати цю послугу заміни стояка на поліетиленові труби. Є два варіанти, є люди купляють за свої кошти, і вони розуміють, що у них приватизовані квартири, це їхня власність. І є, що ми звертаємося до міської ради, значить вони, ми робимо кошториси, і вони виділяють кошти, і ми ці роботи виконуємо також. Крім цього, значить, у нас є аварійна служба, яка виконує свої роботи, і є сантехнічна служба, яка виконує ремонтні роботи по квартирах. Є у нас лабораторія, є у нас абонентський відділ, є бухгалтерія і є ведучі спеціалісти, енергетик, механік. Тобто у нас мінімум спеціалістів, які повинні забезпечити якісне виконання цих послуг. По розрахунках нам повинно, ми повинні мати 98 чоловік. Якщо відняти внутрібудинкову цю бригаду, значить, то в нас є 73 чоловіка, які виконують ці обов'язки. І це цей мінімум, значить, у нас фактично по одному чоловіку на операціях, які є по водозабору, також по очисних спорудах. По зарплаті на сьогоднішній день, значить, ми фактично сплачуємо заробітну плату. Уже за січень місяць, значить, ми завершуємо виплату авансу. Стараємося сплачувати всі платежі. Безперечно, нам міська рада по нашій заявці, значить, у 2020 році дважди допомагала і порядка 700 тисяч надали фінансової допомоги, щоб ми могли вижити, бо тому що був запрет на коригування тарифів на державному рівні, і ми не могли проводити ці розрахунки. Що стосується по скороченню людей, то ми не плануємо скорочувати людей, бо тому що у нас і так мінімум цих людей, які забезпечуються. У нас один контролер забезпечує 1000 абонентів, які він обходить і контролює показники по лічильниках і так далі. У нас також, значить, всього 8 слюсарів-ремонтників. І на кожному автомобілі є так, що, значить, один водій, значить, обслуговує дві, а той три машини автомобіля. Тому немає у нас людей таких, це, значить, у нас один енергетик і один механік. Тобто все по одному чоловіку. Тому не плануємо і ні розширяти, і якщо будемо скорочувати питання, значить, то тоді вже ми не зможемо надавати ту чи іншу послугу якісно і вчасно. Хороший спеціаліст зараз на вагу золота, каже директор водоканалу. Об'єкти стратегічні, треба вміти і знати свою роботу, виконувати її швидко. Щоправда, через малу зарплату важко втримати фахівців. Колектив, який зараз є, він старається, значить, ці функції виконувати якомога краще, якісніше. Безперечно, є проблеми. Є проблеми з тим, що немає хороших спеціалістів, особливо робочого. Слюсарів, ремонтників, слюсарів, сантехніків, електриків є проблема, значить, газосварників ми не маємо, вже пенсіонер працює і все мене попереджає, що буде йти на пенсію, вже не може працювати. Значить, тому що це складна робота, значить, зараз, скажімо, пенсіонеру залізти в колодязь і там провести сварочні роботи, це надзвичайно складно. І техніка. Міська рада, безперечно, нам допомагає. Ми купили в прошлому році комбіновану каналопроміжну машину на базі Ford, яка нам суттєво допомагає покращити надання послуги. Але вся основна техніка, вона від 25 до 35 років. Ми ремонтуємо з цією технікою, ми не можемо надати якісну ту послугу, яку ми повинні надавати. Над цим ми працюємо і стараємося якомога
краще і якомога менше витрат витрачати на один кубометр стоки. Надвірна водоканал на шляху реформ. Ще з 2017 року в Україні міняється модель відносин між підприємствами, які надають житлово-комунальні послуги, та споживачами, що регулюється новим законом про житлово-комунальні послуги, прийнятим від 9 листопада 2017 року і введеним в дію 1 травня 2019. Що стосується водоканалу, то новим законом передбачені 5 видів договорів між підприємством та споживачами. Він мав перехідний період до 1 травня 2020 року, однак в зв'язку з карантинними обмеженнями завершальна стадія його введення в дію постійно відтерміновується і станом на сьогоднішній день це визначений строк 5 місяців після завершення всіх карантинних заходів в Україні. Однак в зв'язку з тим, що закон прийнятий і він приніс дуже багато новел, і комунальні підприємства, в тому числі і наше підприємство, і споживачі мають вже поступово переходити до нових взаємовідносин. Що кардинально помінялося? Кардинально помінялося те, що раніше всі споживачі, мабуть, пам'ятають, був один договір на центральне водопостачання та водовідведення, а зараз законодавець ввів такі види понять, як 5 типів договорів. І в залежності від того, чи ви живете в індивідуальному будинку, чи ви живете в багатоквартирному будинку, ви вибираєте ту модель договору, яка для вас підходить. Ну, коротко. Перший – це індивідуальний договір у будівлі, приміщення якої є самостійні об'єкти нерухомого майна. Це стосується громадян, які мають індивідуальні житлові приміщення, і вони, обираючи цю модель договору, приходять до нас, надають передбачений пакет документів, і ми укладаємо з ними угоду. Найбільше зміни торкнуться мешканців багатоквартирних будинків. Їм доведеться колективно домовлятися з сусідами, ходити на внутрішньобудинкові збори, щоб визначитися, яку модель взаємовідносин та обслуговування з водоканалом й іншими комунальними господарствами вибрати. Кардинально все міняється для споживачів, які живуть у багатоквартирних будинках. Тобто тепер є індивідуальний договір з обслуговуванням внутрішньобудинкових мереж та без обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Стан до сьогодні і стану на сьогоднішній день КП «Надвірний водоканал» здійснює обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Однак, якщо власники багатоквартирного будинку прийдуть до висновку, що вони не хочуть, щоб КП «Надвірний водоканал» обслуговувала їхні внутрішньобудинкові мережі, вони мають право наняти будь-яку іншу спеціалізовану ліцензійну організацію, яка буде надавати їм ці послуги. Для того, щоб заключити такий договір, тут є такий уже нюанс, має бути проведено збори всіх власників і має бути протокол зборів 50 плюс один голос про те, що вони вибирають саме таку модель договору. В чому різниця з індивідуальним договором з обслуговуванням внутрішньобудинкової мережі? Це те, що тепер для того, щоб укласти такий договір, знову ж таки, має бути збори всіх співвласників, має бути протокол зборів. Однак, ще буде заключатись окремий договір на обслуговування внутрішньобудинкових мереж, тобто наші спеціалісти вийдуть на місце, обстежать, складуть кошторис, і якщо всі співвласники погодять, тоді ми заключимо і будемо обслуговувати цей будинок. Також ще є договір з колективними споживачами, це стосується багатоквартирних будинків, де є ОСББ. Тобто в даному випадку вже потрібно рішення органу ОСББ про укладання такого договору. І останній тип договору – це колективний договір. Він укладається з уповноваженою особою. Яку модель обрати – це мають вибирати споживачі. Однак хочу сказати, що законодавець зіштовхнувся з такою проблемою, і ми її бачили, що неможливо до кожного споживача прийти і укласти договір. Тому 3 грудня 2020 року Верховна Рада прийняла закон про публічний договір приєднання, і якщо президент його підпише, то буде чи на сайті міської ради, чи на наших інформаційних ресурсах розміщений цей публічний договір приєднання, і автоматично всі споживачі зможуть до нього приєднатись по тій чи іншій моделі.
Серед викликів часу для водоканалу, як і інших комунальних господарств, є цінова політика на енергоносії та інші складові, які впливають на їхній тариф водопостачання та водовідведення. Сьогодні, каже керівник підприємства, при таких економічних коливаннях утримати комунальні господарства дуже важко. Ті події, які відбуваються в державі, значить і ті податки, і ті складові тарифи, які як вони ростуть, ми не встигаємо за тим, значить, тому кожен рік, значить, державою передбачено, що ми повинні проводити коригування тарифів на водопостачання та водовідведення. На сьогоднішній день ми вже працюємо збиток, і тариф, який зараз на сьогоднішній день є 34 гривні 24 копійки, це на 1 кубометр води і на плюс 1 кубометр стоки, який ми збираємо очищення. Тобто вода зараз на сьогоднішній день 19 гривень 19 копійок, а стоки, значить, 15 гривень 5 копійок. І ми згідно чинного законодавства зобов'язані кожен рік проводити розрахунок, а розрахунок проводиться згідно 869 постанови, яка затверджена Кабінетом міністром, значить, і ми проводимо, аналізуємо за останніх 5 років показники, які у нас є, відповідно проводимо цей розрахунок, подаємо його в інспекцію захисту прав споживачів, вони нам дають свій висновок, чи ми правильно порахували, чи неправильно, і тоді подаємо органи місцевого самоврядування на затвердження. Отака процедура формування і прийняття тарифів. І я хочу сказати, що тариф не повинен бути ні високий, ні низький. Тариф на водовідведення і водопостачання повинен бути економічно обґрунтований. І ми повинні всім доказати, значить, що кожен товар має свою вартість. Так же само і питна вода. Вона не повинна бути ні дорога, ні дешева. Вона має мати, значить, свій економічно обґрунтовані ті витрати, щоб підприємство могло сплачувати ті всі необхідні платежі, які воно повинно сплачувати. Коригування цін на водопостачання та водовідведення – вимушений крок, кажуть на підприємстві. Остаточне рішення прийматиме міська рада, а плановий економічно обґрунтований тариф водоканал уже подав. В умовах постійного зростання цін, а особливо вартості електроенергії, підприємство не розвивається, а ті кошти, що повинні йти на розвиток, ми використовуємо для покриття своїх збитків. Хочу зазначити, що на даний час зросла не тільки вартість електроенергії, а й вартість інших складових тарифів, які абсолютно не залежать від діяльності підприємства. Наприклад, активна електроенергія зросла на 11%, реактивна електроенергія на 50%. Розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб зросла на 18%. Розмір мінімальної заробітної плати зріс на 44%, а також зріс місячний розмір податку за користування надрами при видобуванні підземної води. На сьогоднішній час ми розрахували планово економічно обґрунтований тариф, подали пакет документів до Надвірнянської міської ради, а також минулого тижня подали статтю в газету з її структурою тарифу. Плановий економічно обґрунтована собівартість складає на даний час, який ми подали до Надвірнянської міської ради, це 29 гривень 93 копійки на водопостачання і 21 гривня 51 копійка на послуги водовідведення. Приймати рішення про розмір тарифу, який буде застосований КП «Надвірна водоканал» для споживачів, повинна вже приймати Надвірнянська міська рада. В умовах децентралізації у Надвірнянського водоканалу збільшилось роботи. Підприємство і раніше надавало послуги на договірних основах мешканцям прилеглих сіл. А тепер це обов'язкові функції. Отже, для підприємства є потреба розвиватись. Тепер, коли створилася об'єднана територіальна громада міста Надвірна, війшли навколишні села, і ми будемо вже тепер, скажімо, ми тоді надавали допомогу, скажімо, по мірі можливості, а тепер ми вже будемо зобов'язані, значить, подавати, і безперечно, ми і криниці промивали, і свердловини промивали, і викачки робили, і по школах, і по конкретно по фізичних особах. І тепер я думаю, що роботи додаються, будемо більше старатися задовольняти ті потреби, ті просьби людей. А до нас звертається дуже багато. Зараз дуже багато висихають, як криниці пропадає вода, так і у свердловинах. І ми стараємося з нашими машинами, які ми маємо каналопромивочні, під тиском 100 атмосфер, надавати цю послугу і забезпечувати людей питною водою.